прикладу, ми з колегами вважаємо про те, що вона недостатня. І головне те, що якщо в публікаціях в пресі і в засобах, інших засобах масової інформації достатньо аналітичних матеріалів щодо дій кандидатів, щодо роботи команд, щодо виборчого процесу взагалі, але немає інформації, як ці вибори впливають на людей. Яка думка пересічного чернігівця, яка думка громадськості з цього приводу. І є така ніша в інформаційному полі. Тому ми разом з іншими громадськими активістами, разом з іншими громадськими організаціями також проявили таку ініціативу про те, щоб довести до, в тому числі і до жителів Чернігова, а можливо і до команд кандидатів, як на простого пересічного чернігівця впливає те, що відбувається зараз в місті Чернігові. І я запросив до команди, яка зараз проводить такий моніторинг, я вважаю, відомих людей в місті Чернігові, відомих громадських активістів, які не приймають участь в жодному із штабів кандидатів. Тобто це незаангажовані люди, які мають і авторитет, і власну точку зору, мають досвід. От, на жаль, сьогодні ще одного нашого експерта немає, Балакши Сергія Володимировича, який з юридичної точки зору буде давати інформацію, ту, яка, значить, буде доводитися до засобів масової інформації. Але я вважаю, що Бондарєва Олександра і Булаха Олександра громадськість наша знає, це відомі люди. Якщо напомню, це золотий голос Чернігівського Майдана. Ну, от, я вже не кажу про те, що ми з ним ветерани і помаранчевої революції, і громадського руху, який був у нас в місті Чернігові. У Олександра Григорьовича також великий досвід громадської роботи. Він був одним із організаторів партії «Зелених». От, працював на екологічній ніві. Ми разом працювали в ЖКХ. От, і я також вважаю його авторитетною і моральною людиною, яка також може дати людям інформацію з цього приводу, що у нас є в Чернігові. Хочу також розповісти про механізм нашої роботи, для того, щоб було понятно. Наші активісти працюють по 205 округу. Їхнє завдання ніяким образом не створювати якісь ситуації з командами кандидатів. Їхня задача наблюдати. Їхня задача моніторити те, що відбувається. І головне питання, які вони будуть спілкуватися з чернігівцями, це, по-перше, як на пересічні жителі Чернігова оцінюють виборчу кампанію, яка відбувається зараз в місті. От, тобто для того, щоб ми засоби масової інформації показали іменно, як жителі міста сприймають роботу виборчих штабів, як, значить, роботу агітаторів, як сприймають ті акції, які відбуваються в місті Чернігові. З іншого боку, ви бачите в засобах масової інформації, значить, багато, значить, інформації щодо можливих порушень, які є. І з цього приводу також, значить, наші активісти задають питання, значить, мешканцям нашого міста, чи відомі їм якісь порушення, пов'язані з виборчим процесом. От. І ми ці порушення будемо аналізувати і також доводити до відома засобів масової інформації. Для того, щоб, по-перше, це було достоянням громадськості, ну, от, щоб люди знали, що той чи інший кандидат проводить ту чи іну таку протиправну діяльність, наприклад. Ну, от, або ми будемо повідомляти правоохоронні органи з цього приводу, ОВК, значить, вон, тощо. І тому я хочу передати зараз слово Олександру Бондарєву, для того, щоб також він проінформував. Доброго дня, мене звати Бондарєв Олександр. Я є громадським діячом, головою Координаційної ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Чернігівської області.
Вадим, який сидить між Олександром, повинен замовити бажання сьогодні. І воно, я впевнений, на кінець виборів здійсниться. Це перший момент. Другий момент. Вадим Антошин подзвонив мені і запитав, чи я беру участь в виборчій кампанії. Це, мабуть, перша виборча кампанія за всі 16 років своєї громадської діяльності, в якій я не беру участь. Тому що вона дуже брудна, дуже така негідна, яка побила рекорд України, де на окрузі зареєструвалося аж 127 кандидатів. Ведуть команду два основні гравці, і всі, майже всі інші, це технічні кандидати цих двох команд. Ну, якщо ви знаєте з аналітики навіть тих кандидатів народні депутати по 205 округу, то ну, інформація з різних джерел, але із одного джерела відомо про те, що 51 кандидат є з Чернігівщини, 57 кандидатів не з Чернігівщини взагалі, це з Київщини кандидати, а також є представники Львівщини, Івано-Франківщини, Полтавщини, Запоріжжя і так далі. Тобто пасажирів насправді парашутистів і інопланетян на 205 округу міста Чернігова на дуже і дуже багато. Але все ж таки все йде від двох команд. Цікаві ще цифри з цього приводу є такими, що, наприклад, із всіх цих кандидатів технічних, да, на мою точку зору, від цих двох команд, це є 44 непрацюючі, тобто люди, які ніде не працюють, і 5 пенсіонерів. І тепер питання от до мешканців Чернігова, да, щоб вони знали і розбирались про те, де можна на сьогоднішній день безробітному пенсіонеру дістати і віддати державі 12 180 гривень. Це залог, щоб стати кандидатом в народні депутати України, які вони не повернуть, знаючи про те, що вони не повернуть ці кошти. Тому що, як вже я наголошував, битва йде між двома командами, між двома технологіями з інших куточків України. Мені дуже приємно про те, що все ж таки мені запросили в аналітичну групу для того, щоб все таки у мене є досвід практики. 16 років я беру участь від, скажімо так, України до Кучми, і по сьогоднішній день ми боремося як з корупцією, так і допомагаємо люстрації, допомагаємо воїнам в зоні АТО, особливо добровольчим батальйонам. Але сьогоднішній момент, чому саме сьогодні мені приємно брати участь в цій команді, тому що команда не заангажована і так само не беруть участь у цій брудній кампанії. Надіюся, і в наступних разах перед тим, як ми будемо виступати перед громадськістю, перед журналістами, будемо діставати цікавинки, які є на вулицях міста Чернігова, і говорити про них, щоб люди знали, звідки це йде, чому це йде і для чого це йде. Як їх обманюють, як іми маніпулюють, і як на них заробляють кошти. Всім відомо, що пакети, гроші, підкупи різним чином в Верховній Раді будуть окуповуватися в 100 разів або і в 1000 разів. Тому хочу звернути увагу мешканців міста Чернігова на те, що все ж таки будьте уважні, і якщо десь є якісь моменти, нюанси підкупу, то, будь ласка, оголошуйте про те, приходьте до нас, зв'язуйтесь з нами, телефони будуть надані, я думаю, зв'язок у нас зворотній буде. Наші, на сьогоднішній день, вчора, пішла група наших волонтерів по місту Чернігову, по 205-му виборчому округу, де вони збирають думки громадян щодо виборчої ситуації навколо 205-го округу міста Чернігова. Нічого нового з того, що зараз відбувається в місті Чернігова в виборчій кампанії, ми на сьогоднішній день не бачимо. Всі ті ж самі люди, всі ті ж самі технології, але, на жаль, набагато брудніше. Я думаю, що на зараз, як презентація, поки що все.
будь ласка, стежте за тими анонсами, які будуть в наступний раз. Я впевнений, що окрім нас з'являться дуже цікаві люди. Дуже буде цікава розмова і будуть дуже цікаві доповіді, якраз ті, що стосуються безпосередньо нас, мешканців Чернігова, щодо виборів в 205-му виборчому окрузі. Дякую. Я теж добавлю Олександра. Ну, я враховуючи те, що я в політиці з 2001 року, нічого нового в діях тих команд, які зараз працюють в місті Чернігові, я не бачу. От всі ж самі команди, всі ті самі люди, всі ті ж самі в основному дієві особи, які приймають участь у виборчому процесі. Все в місті проходить зараз поки що як завжди. От нічого такого нового, щоб можна було сказати, що вау, це щось, якийсь чернігівський винахід. Але є моменти, на які все ж таки потрібно звернути увагу. Тому що вибори приходять і уходять, а нам жити далі. От. І той свідомий вибір, який зроблять жителі Чернігова, ну, нам всім виборам жити всім, всій громаді Чернігівській. От. І тому дуже важливо на сьогоднішній день все ж таки показати те, що реально відбувається знизу. От. Іменно показати і розвінчати ті маніпуляції, які проводять з мешканцями міста Чернігова. Вполне можливо. Якщо такі маніпуляції є, я думаю, що ми постараємось максимально об'єктивно надати інформацію. Ми надамо інформацію, а висновки, я гадаю, нехай роблять уже ті люди, які нас побачать, ті люди, які будуть дивитися або читати матеріали, які засоби масової інформації, я сподіваюся, будуть публікувати. І хочу передати слово Булаху Олександру Григорійовичу. Саме на його буде покладатися функція іменно надавати аналітичні матеріали з точки зору саме пересічного виборця. Я ще хочу сказати, якщо Олександр буде намагатися давати матеріали як технолог, як людина, яка громадський активіст, як практик з точки зору виборчого процесу, то Олександру Григорійовичу місія його буде доповідати вам, іменно як сприймають наші жителі, як пересічні громадяни сприймають саме те, що зараз відбувається в Чернігові. Ну, хлопці вже сказали, як вони сьогодні сюди попали. Я теж скажу, бо тому що тут живу, це наше місто. І нам стоять осторонь від тих проблем, які сьогодні є в місті, просто неможливо. Слідуюче, що я хотів сказати, це людина у нас створена таким чином, що вона все здійснює в порівнянні. У мене є з чим порівняти, бо дійсно я займався партією зелених, я її засновником був, але деякий час від політики відійшов. Ніколи не займався політичної екології. Я завжди займався екологічною політикою. Це те питання, яке стоїть в основі екологія, захист здоров'я людей, тварин і довкілля. Що можна сказати сьогодні про ту ситуацію, яка в нас в місті? Матеріалів не дуже було багато і дослідити всі аспекти діяльності наших кандидатів в депутати і їх помічників було трошки важкувато, але щось ми змогли. Змогли, по-перше, почути людей, почути наших мешканців, тобто громаду. Головне питання, яке сьогодні турбує не всіх, не можна сказати, що це всі 100% у нас його задають. Що таке демократія? Вони самі відповідають. Вони кажуть, що да, це там влада у народу, там громада зібралася, комусь там чогось дала, і вони щось правлять заради громади. Всі розуміють і всі задають собі питання, якщо мешканці міста, тобто громада, надала повноваження нашій місцевій владі, то чого вона їм мішає працювати? І люди неоднозначно ставляться до тих аспектів, які сьогодні є. Якщо заблокували міську раду, стоїть питання, а як працювати? Як давати місту воду? Як забирати стоки? Як забезпечити рух транспорту по дорогах нашого міста? Ніхто не задає питання,
Тому що цьому не робиться. Хтось повинен це робити. У нас є сьогодні люди, які це роблять. І от ми дивимося на цих людей, які ми спілкуємося, і в очах нерозуміння. Вони не розуміють, яким чином можна зв'язати сьогодні владу і громаду. Один народ, а виходить трошки гострим один народ. Якщо є питання у громади до влади, вони таки пропонують. Вони кажуть, давайте збиратися за круглий стіл, давайте вирішувати, давайте дамо представників, поговоримо на любу тему. І в результаті ми знайдемо якесь, як ото було таке слово, консенсус. Питання слідуюче, які виходять на гора. Якщо в нас сьогодні в місті прийняті правила благоустрою міста Чернігова, вони є, вони затверджені сесією. Це правила гри в нашому місті. Ставлять питання, яким чином палатка там, чи мала архітектурна форма стала на зелену зону. Я не буду називати місця, ви всі знаєте, більше ніж мимо. Стоїть головне питання, яким чином на це впливати. Вони зразу й кажуть, є важелі, є інспекції, вони знають і про мораторій на перевірки, все вони знають, у нас досвідчені люди, вони читають багато. І з ними спілкуватися, я вам скажу, це дуже інтересно. Слідуюче питання. Ми виходимо з того, що на сьогоднішній день і бригади роблять концерти. Вони раніше були. Вони були на площі, сьогодні вони поміняли місце. Але стоїть знову ж правило, якщо до 11-ї можна покричати, давайте зупинимось ровно 11-ті. Хто кому сказав, які вимоги у нас, як пишуть, як розказують люди, у нас місце, пенсіонери, ви молоді. Так давайте дамо їм можливість. Це друге, гострити. Я ж розказую майже, може там воно ж трошки я не доганяю. Слідуюче питання. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день у нас пішла реклама. Люди розуміють, що ті кошти, які виділяються з бюджету на комунальні підприємства, їх недостатньо. І всі це знають, ми працювали в ЖКХ, знали, що це таке, як закрити ту чи іншу дірку, як відремонтувати яму на дорозі. І люди це розуміють, але вони не розуміють іншого. Яким чином сьогодні можна йти влаштовувати Мар'їну Рощу, якщо це не погоджено з міською владою? Не погоджено з тою структурою, яка під землею тримає каналізаційний колектор. Якщо люди не знають, чи вкопають щось туди, воно порве. Що буде? Я вам розкажу, що буде. Через 10 хвилин буде це все у стрижні, а через десь півгодинки буде у Десні, там аж за Шестовицею. А далі Київ. Про що я веду мову? Я мову веду про те, що на сьогоднішній день люди, які представляють громаду і готові йти голосувати, вони готові, вони не кажуть, що вони не підуть. Але вони хочуть знати, за кого вони голосують. Вони кажуть, ми загубилися, 127 претендентів, такого ще не було. Як, каже, розібрати і в кого повірити? І ви знаєте, от коли дивишся в очі, а ми зустрічаємося, тролейбус, автобус, біля зупинок, люди все вам розкажуть, підходьте, будете знати все. Де що, пишіть, де що, вже й гавкає. Значить, дивіться, що у нас виходить. Якщо на сьогоднішній день 127, як людині вибрати? Як зорієнтуватися? Як знайти ту людину, яка дійсно буде з 26-го, плюс там поки присягу прийме, да? Опікуються саме Чернігово. Ми читаємо бігборди, вони читають, вони нам переводять і кажуть, якщо людина призиває за єдність, чого ж вони між собою скубуться? Розумієте, от сидиш і думаєш, якщо ми одні, якщо у нас одна громада, у нас одна мета, так чого ми різні? У нас сьогодні багато партій, а ми працюємо по-різному. Я вам один із досвідів скажу, коли ми працювали на одних із виборів, був дуже такий широкий загал партій. І ми запропонували, давайте кожна партія встановить по 2 тролейбуси. 34 партії по 2,68. Це повний парк. Зелені свою роботу зробили. Нам казали, що ми там порушуємо закони, в день виборів тролейбуси з нашою рекламою їздять. Але вони були не виборці. Літвінов помог, а всі інші ні. От і люди так сьогодні. Вони на сьогоднішній день не знають, як голосувати. Вони ще тільки роздумують. Скільки називати відсоток з тої інформації, що вони прийдуть і у скринку на цей бюлетень? Я навіть затрудняюсь сказати. Це у мене поки. Я хочу додати немножко Олександра Григорьевича тому, що питання
різні є. І до різних кандидатів, зокрема, також є обклеєні двері, які люди за власні кошти у нас в місті поставили. Значить, от, і вони обклеєні рекламами деяких кандидатів. От, обклеєні стіни, обрисовані стіни. От, я не удивлюсь про те, що завтра може бути обклеєний, традиційно обклеєний почтамп і до кандидата, які ці листівки будуть там на цьому поштампі, принесуть ці штаб-мішки, от, як це у нас традиційно в місті Чернігові робиться. От, от, і справа в тому, щоб не було таке, як завжди у нас в Чернігові відбувається, що вибори пройшли, а кандидати на стінах, на стовпах, на дверях висять ще довго. От. А людям це створює певні незручності, тому що ці двері, ці ремонти, вони робили за власні кошти. От. І тому ми хочемо довести до громадськості, от, і відповідно довести через засоби масової інформації до кандидатів про те, що є у нас в Чернігові певні правила, які всі без виключення кандидати повинні соблюдати. Є відповідні рішення, які є. Є, в кінці кінців, є мораль, от, і є совість. Абсолютно правильну підказку мені Саня дав. І тому ми звертаємося до кандидатів. От, окремо побажання до всіх кандидатів, щоб ці кандидати між собою уклали угоди про чесні вибори, про відмову від застосування брудних технологій, від засмічення міста, від вандалізму. От, це дуже важливо для міста. Я гадаю, що якщо такі угоди будуть, от, опять же звертаємось до журналістів, щоб вони ці факти оприлюднювали, щоб люди знали, що хто підтримує порядок і домовленості, а хто ігнорує, хто діє на свій розсуд, а нам потім вигрібає все це. Отак от вкратце презентація такого нашого проєкту. От, ще раз наголошую, ми жодним чином не маємо на бажання рекламувати або дискредитувати когось з кандидатів. Ми маємо бажання доводити до жителів нашого міста ту інформацію, яка буде у наших активістів знизу. От, я гадаю, що аналітику щодо там програм, штабів, там прочих дій кандидатів ще будуть різні інші аналітичні структури, які дадуть. А ми дамо саме ту інформацію, яка з землі, з людей, з дворів, з наших вулиць, з зупинок, для того, щоб люди знали. Якщо є питання, ми з радістю відповімо. Ви озвучили, фактично ви представили себе на сьогоднішній прес-конференції, а конкретні факти якісь будуть потім, так? Ні, можу сказати кілька, про те, що я говорив про маніпулювання, якщо хочете, вже є декілька моментів, можу їм сказати. Ну, давайте так, ми більш змістовну інформацію надамо саме в понеділок, тому що з вчорашнього дня у нас працюють наші активісти на вулицях міста. От. Достатньо. От. І тому я гадаю, що, до речі, я думаю, що більш змістовна, більш ґрунтовна зустріч наша з вами буде в понеділок в 11 годину. На цій ми вже надамо перші результати моніторингу, то, який є. От, тому що зараз ту інформацію, яка вже є у нас, вона ґрунтується більше на повідомленнях засобів масової інформації, на повідомленнях, значить, по телевізію, значить, або наша особиста думка. А ми хотіли би додати до цих фактів, які є, вже перші результати роботи наших активістів, для того, щоб інформація була більш цікавою. Розроблені якісь шаблони анкет, чи це просто опитування? Це дослідження громадської думки, це не є соціологія. Ні, це буде дослідження громадської думки, от, вона відбувається по певній методиці, з певними питаннями. Головні серед цих питань – це оцінка діяльності кандидатів, їхніх команд. От, а також серед інших питань є питання, чи відомо жителям нашого міста про факти підкупу і з яких джерел. Тобто або людям пропонували
особисто, або пропонують, або вони це чули із засобів масової інформації, або хтось сказав, значить, для того, щоб, скажімо так, ми будемо доводити до вас цю інформацію іменно саме от по цим трьом критеріям. Наприклад, значить, чи є такі факти, бо з яких джерел люди отримують інформацію саме з цього приводу. Скажіть, от ви представилися як фізичні особи, люди от, розказали про свої, скажімо так, моменти автобіографії. А яку організацію ви представляєте? Чи є організація, чи ви будете фігурувати як три засновника, от, три фізичні особи, які зібрали волонтерів і вийшли в народ, щоб опитати цю думку? От, представтеся, будь ласка, скажімо так, яка юридична форма вашого зібрання? Олександр, скоріше, це ініціативна група, організацію, яку Олександр представляє. Я голова координаційної ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Чернігівської області. Ми з Олександром представляємо організацію «Єдиний Чернігів». Це давно організація працює в місті Чернігіві. Зареєстрована вона в 2008 році. Також є ще інші громадські організації, але в даний час представник одної з цих організацій, він хворіє, а я гадаю, що Балакша буде на наступному засіданні. Він юридично буде допомагати в правовому полі, також, як воно юридично виглядає на фоні всього, які буде мати наслідки. Так що це більше така громадська ініціатива. Просто звертатися. Ви сказали, що там підкуп, якщо знаємо факти підкупу, куди звертатися? Ми надамо відповідні телефони, оприлюднимо їх. Зараз це питання вирішується для того, щоб можна було шляхом смс або повідомлень на ці телефони давати інформацію. Тобто я зараз на сию секунду я не готов дати номера телефонів для того, щоб... Це буде спецномер, просто буде картка, куплена картка, і на цю карту ми дамо. Понеділок, я гадаю, ми надамо таку інформацію, що куди звертатися, куди надавати інформацію. А чи будете ви знімати якесь приміщення, щоб люди могли до вас персонально приходити? Я гадаю, що ні, тому що короткий час виборчої кампанії і достатньо, якщо у людей є інформація, якщо вони бажають повідомити якусь інформацію, достатньо буде номерів телефону. Все це робиться на громадських засадах, розумієте? Тобто ніхто з кандидатів нам не платить коштів, зрозуміло? Тому офіс знімати, там, ще щось там, наймати якийсь штат, там, глобальний ми не будемо. Ми фізичні особи, всі наші контакти є, тобто повідомлення будуть, можна зв'язуватись як через Фейсбук, як через контакт. Окремий плюс номер телефону, тобто зв'язатися можна. Тим паче людям, тим, які вже задіяні в громадській діяльності, в журналістиці, вони всі прекрасно знають ці моменти. Хочу наголосити, що ми жодним чином не збираємося підміняти правоохоронні органи або суб'єктів виборчого процесу. Тому ми не є не телефоном довіри, ми не є збором компромату для кандидатів. Ми не є суб'єктів збору інформації для правоохоронних органів. Наша задача – об'єктивне інформування, а не збор компромату в інтересах якихось кандидатів або підміняти правоохоронні органи. А якщо раптом стане відома якась така, дуже така серйозна інформація? Ми передамо правоохоронні органи, якщо буде відомо джерело. Тим паче наш колега по Майдану зараз очолює обласну міліцію, тому нам це дуже просто. Зарані хочу сказати, що по принципу агентства ОБС, тобто одна баба сказала, таку інформацію ми використовувати не будемо. Тобто звинувачувати того чи іншого кандидата в якихось там фактах подкупу. Наприклад, є у нас там інформація про те, що хтось збирає паспортні дані, особисті там ідентифікаційні коди, там створюють якісь бази даних, скажімо так, але для того, щоб сказати, що це робиться там хтось когось чогось, це, по-перше, повинні попрацювати наші волонтери для того, щоб була об'єктивна інформація. З іншого боку, якщо людина комусь дає свої паспортні ідентифікаційні дані, вона ризикує стати об'єктом
жуліка, значить, от, або в майбутньому отримати кредит, або там ще інше невідомий, або втратити якесь майно. Тобто це робиться на страх і ризик особисто людини. Але на сьогоднішній день конкретна інформація про те, що хтось чогось робить таке, що можна казати про те, що відбуваються злочини, у нас такої інформації поки що перевіреної, достовірної немає. Але якщо наші волонтери будуть нам якусь інформацію достовірно надавати, то ми її будемо оприлюднювати, ми її будемо давати, значить, в тому числі і правоохоронні органи. Свята. Скільки людей за ці два тижні ви плануєте попросити? Ну, приблизно. Це трудно сказати. Є відповідна методика, є планове завдання для активістів, от, але ми краще будемо вам повідомляти по факту, скільки людей було обпитано, от, а не скільки ми плануємо. Тобто я гадаю, для достовірності інформації така позиція буде краще. Просто є теорія теорії, а практика є практикою. Тому те, що ми плануємо, це одне, а те, що насправді відбудеться, ми просто всім своїм волонтерам сказали, будь ласка, ну ви ж волонтери, тому, будь ласка, не сидіть десь там за столом, не пишіть ці опросники, да, а краще зробити в три рази менше, але якісніше. Ну, тим більше є відповідний механізм контролю для того, щоб перевіряти також достовірність інформації, яка збирається. Ще, будь ласка, питання. Ну, якщо немає, то спасибі нашому часу. Дякуємо. До зустрічі. Дякуємо. І в понеділок запрошуємо вас на зустріч. Я гадаю, вже буде перша конкретна інформація і буде цікаві гості. Проєкт так і називається, моніторинг. Як можна називати процес? Громадська ініціатива, скоріше. Так.